За нашу інформацію, вчорашні заворушення у центрі Києва повинні були перерости у жорстокі сутички, посіяти хаос і безлад. Чіткі дії правоохоронних органів з організації безпеки масових заходів сприяли тому, що у воюючій країні було зірвано план дестабілізації. Хочу висловити вдячність працівникам правоохоронних органів, які виконали свій обов'язок. Кожному поліцейському, який прийшов у нову поліцію з Майдану, одягнув форму, повірив, що ця країна варта його служіння. Цих хлопців і дівчат, які 3 роки тому вигнали Януковича, ви сьогодні прирівнюєте з міліцією Захарченка? Ні, ця поліція вчора так само зупинила Януковича. Зупинила чергову спробу реваншу, такий як Янукович за російським планом. Вчора Україна показала, що ми маємо здорове суспільство, яке не піддалося на провокації і не підтримало провокаторів.